Руйнування, людське горе, а ще сльози розпачу. Це саме те, що Росія кожного дня приносить на прикордоння Сумщини. І сьогодні ми їдемо в одне з наших незламних міст для того, аби познайомити вас з дійсно надзвичайними людьми. Треба пресувати все швидко, тому що ми знаходимося в секторі обстрілу. Прильоти в основному справа від мене, зліва від мене. Місто Дружба. Ось так тут виглядають житлові будинки мирних громадян. Чому? Тому що поряд з ними на відстані всього лише 10 кілометрів знаходиться Росія, яка своєї території знищує оселі мирних громадян. Вони пошкоджили електропідстанцію, сутки тому не було світла, води. Тобто у нас пункт незламності тут був, ми людей забезпечили всім. Чай, зарядки, мобільних телефонів. У нас же тут зона така, що, як вам сказати, що неізвісно, що завтра буде. Кожну хвилину може прилетіти. Нас не можуть навіть попередити про це. Якщо в інших містах великих там спрацьовує сирена, тобто попередження обстріл з літаків, вертольотів, то у нас тут мгновенно відбувається. Але поряд з простими, звичайними українцями є надійна підтримка – це наші рятувальники, які ніколи їх не залишають мені. І завжди першими прибувають на місця ось таких ударів. Дуже багато викликів саме до наших підрозділів. Підрозділи ДСНС, вони не є комбатантами, і вони мають працювати в будь-яких умовах. Як то кажуть, герої без зброї, наші співробітники повинні бути в будь-якій обстановці поряд з людьми. Тому ми і виконуємо цю роботу тут. Так, насправді дуже важко, але ми стараємося, справляємося. Робимо свою роботу і стараємося її виконувати на висоті. І хочу окремо зауважити, що рятувальні служби тут дуже ефективно працюють. Вони не тільки борються з наслідками обстрілів, але й також допомагають цивільному населенню. Горсовет знищили повністю. Це, слава Богу, що не впало на ринок. Це воскресіння було. Так би люди пострадали, ви розумієте чи ні? Пострадали б люди, це просто пронесло. Це будівля міської ради нашого міста. Був прильот з радіо. Попало пряме влучання прямо в будівлю. Дуже несподівано. Страшно, признаюся. Ніхто цього не може навіть сперечатися. Прильот був прямо в будівлю, в кабінет фінансів. Зруйноване майже все. По прибуттю весь дах був охвачений полум'ям, після чого ми приступили до ліквідації пожежі. Ми заїхали зі своїм відділенням з тієї сторони, та тильна сторона – це було наше оперативне кусо, де ми робили. Притушили вогонь і почали евакувати майно. Спасли комп'ютера, документи. Це слышу два громких вистріла. Земля тряслась тут. Тот розрушив стінку, второй вот в сусідній сарай там ударив, а третій верховий ударив зверху, там осколки на гараж. Став збиратися, вернее, телефон схватив і в шлюпанці тільки вискочив сюди. Важко, тому що воно все було в вогні. Все, не то, що там десь одне місто, а все повністю в вогні було. Град працює по місту.
нам приходиться тяжкувати. Постійно бойові готовності. Всі ці прильоти супроводжувалися пожежами, на які виїжджав особовий склад як дружби. Місто Середедамбуда допомагає нам, місто Ямпіль допомагає, особовий склад. Ну, разом ми ліквідовуємо ці пожежі, тому що загорається зразу 2-3 дома, будинки, 4 страждають будинки. Тобто треба реагувати на всі випадки. Без цієї служби зараз неможливо тут знаходитись, тому що прильоти йдуть, а не й будуть йти. А це хлопці спасають життя людей, і мені з ними спокійніше. Слава Україні! Героям слава!